9 година окружна виборча комісія в Надвірні досі не розпочала свою роботу. Нові члени та голова не приїхали в Надвірну і не з'явилися в приміщенні ОВК. Зранку ті члени комісії, які залишилися на місці, телефонують до своїх колег, щоб дізнатися, чи прибудуть вони на засідання. На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Міс нава кенот білий де момент. 9 членів, які були призначені ЦВК, вони на зв'язок не виходять. І ми не можемо провести, прийняти протоколи в дільницях. Тому я прошу дуже якось зреагувати. ЦВК дає людей, які не відповідають на телефони, заміни не відбуваються. Ми не знаємо, що третю сутку ми на ногах, люди чекають на вулиці, і ми не можемо нічого зробити. Ми не розуміємо до кінця, що зараз відбувається. Третю сутку люди вже стоять на вулиці. Одні люди пішли міряти температуру, інших людей замінили. Вони сказали, що сьогодні зранку будуть, зараз телефони, ви бачите, одні поза зоною, одні трубки не беруть. Тому чекаємо далі. Біля приміщення комісії – поліція, яка охороняє будівлю. Біля неї очікують початку роботи члени дільничних виборчих комісій. Євдокія Бойко-Змиколичина – одна із них. Каже, щоб здати протокол, очікує вже третій день. Ночують члени дільниці, розповідає, хто в машині, хто просто на вулиці. Туалету нема, антисанітарія, нас, вибачте, узувають за маску, бо ми порушили закон, що у нас маски нема на обличчі. А що втекла комісія, закон не порушений, там все йде нормально. І то, що ми тут голодні, холодні, смердячі, це ніхто не дивиться на нас, бо нас обернули просто за худобу. Близько 13-ї години Центральна виборча комісія замінила двох членів ОВК. Серед них і голову Олексія Остроухова. Його поміняли на Андрія Лозинського, також представника партії «Голос». О 14-й годині біля приміщення окружної комісії з'явився кандидат у народні депутати Василь Вірастюк разом із командою. Я і моя команда можемо сміливо заявити про те, що ми готові до чесного перерахунку голосів. Ми до цього готові. Я ще раз заявляю про те, що це невигідно моєму опонентові. Тому що вони знають, якщо звіритись по мокрим печаткам, а що таке перерахувати вчесно, тому що вони знають, що там є з їхнього боку фальсифікації і вкидування. Тому ми хочемо, повірте, щоб цей процес пройшов чесно. Після цього він вирушив до приміщення окружної виборчої комісії, куди згодом зайшли і нардепи від політичної сили «Слуга народу». Громада вимагає відповіді, чому затягуєте. Де всі члени ОВК? На вас є інформація? Вітаю, друзі. За словами Миколи Тищенка, депутатів на Івано-Франківщину приїхало більше 25. Деякі з них почали зразу ж розпитувати членів окружної комісії про те, як вони працюють. Цим, за словами членів ОВК, тільки перешкоджали їм. Ви сказали, що я маю записатися. Роксолана Підласа також приїхала у Надвірну разом з іншими обранцями від «Слуги народу». Народна депутатка каже, що вони тут, аби з'ясувати причину зупинки роботи окружної комісії. Я хочу, щоб нарешті завершився підрахунок голосів. Ми чуємо, отримуємо сигнали, що члени комісії деякі відчували на собі тиск, тому вони залишили роботу ОВК в якійсь перерві і не повертаються. Зараз, як ми почули від тих членів, що залишилися, потрібно відновити кворум. Кандидат у народні депутати Олександр Шевченко, який згодом знову з'явився у приміщенні окружної комісії, каже, те, що відбувається зараз у Надвірні, допустила влада країни. Якщо представники закону від «Слуги народу», намагаючись спотворити закон і вигрожуючи своїх представників ОВК, той закон порушують, то, очевидно, ці люди не гідні бути у владі. Ми вже четверту добу просимо просто забезпечити можливість роботи окружної виборчої комісії. Сьогодні є відсутні 9 чоловік окружної виборчої комісії, які під час виборів фактично зобов'язані тут бути круглодобово. За словами аналітика руху «Чесно» Михайла Джугули, події, що зараз відбуваються в приміщенні окружної виборчої комісії, та під нею можна розцінювати як зрив роботи самої комісії. Обіцяли запустити роботу окружної виборчої комісії. Запустити роботу окружної виборчої комісії може ще один член окружної комісії, який з'явиться і буде
кворум у 10 осіб, які зможуть швидко і оперативно, якісно прийняти в членів дільничих виборчих комісій, які на хвилинку вже третю добу чекають на цю процедуру, протоколи з мокрими печатками і бюлетені, і таким чином підрахувати результати виборів і оголосити переможців. Близько 17-ї години окружна виборча комісія таки відновила роботу. Новопризначений голова комісії та 18 членів склали присягу. Проте через 15 хвилин вони оголосили перерву. Зараз засідання окружної виборчої комісії оголошена не перерва, а тимчасова пауза. Для того, щоб ми могли ознайомитися з інвентаризаційними справами дільничних виборчих комісій, протоколами дільничних виборчих комісій, які вже були здані і були прийняті на опрацювання окружної виборчої комісії. Відповідно, дані вже є направлені в Центральну виборчу комісію. Є розбіжності щодо кількості виборчих дільниць, які були прийняті окружною виборчою комісією, і кількість виборчих дільниць, які є на сайті Центральної виборчої комісії. Для чого ми робимо це уточнення? Галина Марійчин, Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.